Вдвічі підняли тариф на водопостачання у Михайлівській громаді області. Ще місяць тому ціна за кубічний метр сягала 22 гривні 20 копійок, а з 1 серпня вона становить 43 гривні 80 копійок, розповідає переселенка з Малої Токмачки Олена Лось, яка нині мешкає в селі Михайлівка. За старими тарифами у вересні місяці 23-го року нам було нараховано за 5 кубів 132 гривні 50 копійок. За новими тарифами вересень цього року нараховано 383 гривні 10 копійок, різниця 8 кубів. Жінка розповідає, в середньому використовує 10-12 кубів води на місяць. Нині через підвищення тарифу вимушена економити. Посуду не миємо протічною водою, щоб не текла постійно. Мисочку набрали, помили. Стирати вже трошки реже, тому що дитина є, то в основному дитині, якщо там загрязнилось, економну стірку включаємо на бистру. Ціна за воду за новим тарифом зависока і для подружжя Валькових із села Люцерна, що теж у Михайлівській громаді. Я платила, всього заплатила 507 гривень, по-моєму, да. А тоді платила 203. У два рази менше. Звісно, бік по карману, тут ясно, вважай, на 100% у нас подорожала вода. Мусор подорожчав, вода подорожчала, світ подорожчав, і ще газ подорожчав, і все, і в нас пенсії немає. Підвищення тарифу на водопостачання є обґрунтованим, запевняє директор місцевого комунального підприємства Юрій Теплов. Каже, ціна на воду не підвищувалася з початку 2022 року, через що підприємство працювало у збиток. Воду нам постачає два постачальники. Це водоканал міста Запоріжжя і обласний водоканал. Водоканал міста Запоріжжя, ціна піднялась на 50%. Це тільки у мене вхідна частина. З облводоканалу на 100%. Ми були вимушені переглядати ці всі тарифи. Тому що отримувати воду по 26, а продавати по 22,2 – це неможливо. Це тільки вхідна ціна. А ще утримання, заробітна платня, податки. Ми і так працюємо в збиток, тому що тарифи не відповідають тій сумі, яка повинна би платитися за воду. А плюс ще і тариф піднявся. Із нас уже брали за воду, яку ми купували у червні і липні, уже за новими тарифами. І ми маємо збитки. Також причинами зміни тарифу є підвищення цін на паливо, електроенергію, запчастини, ремонт техніки та обслуговування мереж, що вже застарілі, говорить Юрій Теплов. В складової в тарифі це саме втрати води. Це пориви, це зношеність мереж, в результаті яких у нас втрати води на мережі. За словами сільської голови Алли Король, якщо жителі громади будуть вчасно та у повному обсязі сплачувати по рахункам за воду, комунальне підприємство зможе погасити борги та подолати причини підвищення тарифу. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.